мабуть, не було таких якихось думок, що от прийдеться дійсно виборювати незалежність таким чином. Знаєте, мабуть, нам тоді в такому віці дітям було якось, ми не розуміли самого цього слова, що таке незалежність і що вона дійсно є для українців, для народу. Не було, мабуть, того такого розуміння, як є зараз, вже в дорослому віці. Почуття, які, що Україна незалежна, вони ще, мабуть, розпочалися з помаранчевої революції, коли ми були студентами, і оці, знаєте, нічні вилазки в місті Кам'янці-Подільському, розвішування оцих таких помаранчевих стрічках на деревах, на вулицях, на парканах. Оце десь от тоді вже прокинулася така, знаєте, я не знаю, таке якесь внутрішнє почуття, що ми маємо бути незалежні, що ми маємо боротися за щось, що має бути так, як хоче ми, а не так, як хоче хтось інший. Я вважаю, що ми маємо бути в першу чергу згуртованими, маємо підтримувати один одного, допомагати один одного. Адже зараз дійсно важкий час. Ми маємо в першу чергу думати на тих, хто сидить там в окопах, а не думати за якісь свої інтереси, ті, які що я там сьогодні не попив кави або не сходив в спортзал, а подумати, як би було мені, якби я був на місці тих хлопців, які безпосередньо знаходяться на самому нулі. День незалежності, я думаю, і день перемоги. Хочеться відсвяткувати разом з своєю сім'єю, своєю родиною і готуватися до повернення своєї цивільної роботи, яка в мене була до війни, готуватися до 1 вересня, до нового навчального року. І з таким, знаєте, вже позитивним і бадьорим настроєм святкувати і знати, що вже ось скоро та робота, яка в тебе в душі. Чесно кажучи, я дуже сумую за роботою з дітьми, тому що вона така, знаєте, у вас кожен день різний, кожен день новий. Діти – це таке, знаєте, це такий рушійний механізм, який вас заставляє йти в ногу з часом і який заставляє вас рухатися вперед. Тому я з нетерпінням чекаю того моменту, коли вже буде перемога, ми будемо святкувати незалежність, перемогу, і я вже буду готуватися до нового навчального року в одній із шкіл міста Хмельницького або у рідній 14-й школі.